Особовий склад 26-ї артилерійської бригади складає іспити з фізкультури. Два дні усі офіцери і 30% сержантів та солдатів відстоюватимуть честь своєї частини на фінальних змаганнях 15-го огляду Збройних сил України на кращу фізпідготовку та спортивну масову роботу. 8-й армійський корпус визнав 26-ту артбригаду кращою і саме її виставив на конкурс. Завдання першого дня – біг, підтягування та смуга перешкод. Першими 100-метрівку біжать офіцери. У кожного на грудях особистий номер. За ним члени суддівської колегії вносять дані у таблиці. Все як на екзамені. Оцінювання за 5-бальною системою. Але поблажку роблять на вік. Чим старший офіцер, тим довше він може бігти. П'ятірок чи двійку заліковку поки не ставлять. Результати підсумують пізніше. Тому офіцери самі для себе роблять висновки. Бігати завжди важко, але треба відстоювати честь бригади. Тому біг як на крилах. І з яким результатом донесли? Результат 15,2, на оцінку добре. Задоволені взагалі? Ну, взагалі я задоволений результатом. Ми всі чоловіки, ми повинні бути загартовані і готові до будь-яких там випадків долі. Тому я рахую так, що займатися і загартовувати себе необхідно будь-коли, будь-якої пори доби там, і за любої погоди. Поки офіцери і прапорщики бігають на плацу, солдати і сержанти підтягуються на перекладині. За процесом слідкують командир 26-ї артбригади і голова комісії. Останні, говорять, строковики показують досить високі результати. Сильно розхитуєшся – не зараховано. Вимоги однакові і для солдатів, і для офіцерів, що ось перейняли естафету. Юрій Рештун, заступник комбрига з гуманітарних питань, підтягнувся 8 разів. Це на тверду п'ятірку у його віковій категорії. Жартує, міг би більше, економить сили на крос. А взагалі, зізнається, виконувати вправи на перекладині неважко, коли тренуватися щодня. Обов'язково, щоб знати свої можливості, показувати приклад, займатися, підтримувати форму. Контрольні заняття повинні завжди бути, щоб знати, які результати можеш показати. Командування Збройних сил України у такий спосіб сподівається підвищити рівень фізичної підготовки військових. Він, говорить старший офіцер науково-методичного відділу відповідного управління, повинен бути набагато вищим. Рівень фізичної підготовленості вступників, тобі ж абітурієнтів вузи, ще проглядається нормальний, задовільний, навіть і добрий рівень. А серед особового складу, який набирається, рівень фізичної підготовленості задовільний і нижче задовільний, тому що молодь зараз іде у війська не підготовлена. І тому за рік, який вони перебувають на військовій службі, спеціалісти з фізичної підготовки свої зусилля спрямовують на підвищення загального рівня фізичної підготовки. Тому, скажімо так, досить важко сказати, що на сьогодні нас задовільняє той рівень, який є на сьогодні в Збройних силах. Але, скажімо, всі фахівці з фізичної підготовки працюють над тим, щоб його підвищувати. І зараз тенденція йде на підвищення. Результати фінальних змагань 15-го огляду на кращу фізпідготовку стануть відомими за тиждень.